Привіт! Сьогодні у мене для вас такий пляцок, що дієта втече з криками. Сусіди прибіжать на запах, а холодильник сам відкриється від поваги. Цей пляцок видавництво недаремно помістило на обкладинці мого 4-го тому 4-томника «Львівські пляцки». Ну а сьогодні прийшов час приготувати його і для вас, глядачі мого каналу. Отже, приготуйтеся до вибуху смаку і кулінарного безумства, бо життя надто коротке, щоб їсти нудні банальні пляцки. Тож до роботи. Для рулетного коржа у 3 яєць середнього розміру відділіть білки від жовтків. Докладіть 1 грам солі і нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера до моменту утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями у 4-5 прийомів всипте 75 грамів дрібного цукру. І збивайте ще 4-5 хвилин, поки цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою та пишною. Тим часом підготуйте суху суміш. Для цього просійте 80 грамів борошна. Досипте до нього 1/4 стандартної пачки розпушувача і ретельно перемішайте. Вага моєї пачки розпушувача була 10 грамів, тому я тут вмішала 2,5 грами розпушувача. Не припиняючи збивання, по одному докладіть 3 жовтки. Збивайте після того ще приблизно 1 хвилину. Як бачите, маса повинна бути дуже пишною та ніжною і широкою стрічкою спадати із вінчиків чи лопатки. Висипте суху суміш у сито, просійте у яєчну масу і у 2 прийоми лопаткою круговими рухами знизу вверх вмішайте її у яєчну масу. На цьому етапі не бажано користуватись міксером навіть на найнижчих обертах, щоб не порушити повітряність тіста. Із цієї ж причини не перемішуйте тісто лопаткою надто інтенсивно чи довго. Випікати ми будемо у формі розміром 36 на 28 см, застеленій якісним пергаментом. Бортики форми можуть бути не надто високими. Отже, перекладіть тісто у форму. Лопаткою розрівняйте по усій площі, стараючись зробити так, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 175 градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції приблизно 10 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір, а під натиском пальця буде м'яко пружинити. Тут головне не перепекти цей корж, щоб він добре скручувався і не ламався. Отже, гарячий корж, не знімаючи з пергаменту, накрийте зверху другим листком пергаменту і скрутіть до центру з обидвох боків, спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Повинні утворитись ось такі 2 рулети, які зустрілись в центрі. У місці зустрічі розріжте пергамент разом з тістом і сформуйте окремі рулети. Я ще додатково закріпила їх гумками, щоб вони не розгортались. Залишіть їх до повного охолодження. Таким самим способом спечіть ще 1 такий корж і сформуйте із нього ще 2 рулети. Тобто у нас вийде 4 бісквітні міні-рулети. Для полуничного прошарку у каструлю помістіть 500 грамів полуничного пюре. Це просто подрібнені блендером ягоди полуниці. Досипте 100 грамів цукру і відправляйте на плиту. Помішуючи, нагрійте суміш до температури 60-70 градусів Цельсія. Не раджу доводити масу до кипіння, щоб максимально зберегти полуничний колір та аромат. Зніміть з вогню і всипте 2 пачки порошку полуничного желе. У мене вага однієї пачки 75 грамів, і вона розрахована на пів-літри рідини. А також 5 грамів швидкорозчинного желатину. Перемішуйте усе кілька хвилин. Тут важливо, щоб желе і желатин повністю розчинились. Охолодіть до кімнатної температури, а потім помістіть у холодильник на 15-20 хвилин чи до моменту, коли маса почне злегка схоплюватись. Нам потрібно розділити цю масу на 4 частини для змащування 4 рулетів. Найкраще це зробити, скориставшись кухонними вагами. Вага однієї частини приблизно 190 грамів. Отже, розгорніть 1 рулет, рівномірно змастіть його полуничною масою і щільно скрутіть, відділяючи тепер від нижнього пергаменту. Зверху міцно закріпіть усе пергаментом і харчовою плівкою.
Таким чином сформуйте усі 4 рулети. Перекладіть їх на кухонну дошку і помістіть у холодильник приблизно на 1 годину для того, щоб желейна маса добре застигла. Для шоколадного коржа у чашу блендера чи кухонного комбайну просійте 300 грамів борошна. Тут ми використовуємо насадку металевий ніж. Досипте 30 грамів какао, половину стандартної пачки розпушувача, у мене це 5 грамів, та 100 грамів дрібного цукру. Далі я взяла 200 грамів дуже холодного, майже підмороженого смальцю, нарізаного кубиками. Замість смальцю тут можна взяти вершкове масло чи у економ-варіанті маргарин. Отже, знову нехай трішки попрацює техніка. Нам потрібно подрібнити усе до крихти. Кухонний комбайн впорається із цим завданням за 15-20 секунд. Але це усе можна швидко розтерти також і холодними руками. Докладіть до крихти 2 яйця, а також 60 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. Тепер увімкніть комбайн буквально на 10-15 секунд. Спочатку утвориться крупна крихта, яка потім почне збиратися у кулю. У цей момент слід припинити замішування. Як бачите, тісто вийде достатньо липким та пластичним. Ложкою рівномірно розкладіть тісто у форму розміром 36 на 28 см, застелену якісним пергаментом. А потім, натискаючи долоною зверху, розпластайте шматочки в один пласт. Для того, щоб пальці не прилипали до тіста, час від часу припорошуйте їх борошном. Посипте поверхню крупно посіченими горіхами. Вага горіхів 100 грамів. А потім долоною втисніть їх у тісто. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції приблизно 13 хвилин до готовності. Тут головне теж не перепекти цей корж. Як бачите, після духовки він м'якенький. Повністю охолодіть корж і розріжте на 2 частини розміром 18 на 28 см кожна. Майте на увазі, що цей корж дуже ніжний, і після охолодження він буде дуже крихким. Друзі, нагадую про мою нову книгу «Святкові галицькі пляцки». Це елегантна книга подарункового формату з чудово розписаними 50 рецептами святкових галицьких пляцків, з великими кольоровими світлинами до кожного рецепту. Випущена на якісному папері та з міцною надійною палітуркою. Для замовлення книги пишіть мені на Viber. Для полуничного крему у каструльку викладіть 300 грамів полуничного пюре і налийте 150 мл води. Досипте 100 грамів цукру та 60 грамів кукурудзяного крохмалю. Помістіть усе на плиту. Помішуючи, на невеликому вогні доведіть усе до кипіння. Після закипання проваріть ще 15-20 секунд і зніміть з вогню. Накрийте в контакт харчовою плівкою і дайте охолонути до кімнатної температури. Після охолодження маса буде досить густою. У чашу міксера помістіть 315 грамів вершкового масла і знову довірте роботу техніці. Збивайте 7-8 хвилин до моменту, коли маса стане дуже пишною та світлою. І лише після цього порціями по столовій ложці починайте додавати полуничну масу. Після додавання усієї маси перемішуйте приблизно 1 хвилину, і цього буде достатньо. Цей крем виходить дуже стабільним. Це нам і потрібно, адже він повинен надійно утримувати на собі 4 рулети і не розтікатись. Отже, відділіть приблизно 3 столові ложки крему для скріплення рулетів, а решту розділіть на 2 приблизно рівні частини. У роз'ємну форму розміром 18 на 28 см з високими бортиками викладіть 1 шоколадний корж горіхами вверх. На нього половину полуничного крему. Розрівняйте його по усій площі коржа. На крем із самого краю викладіть 1 рулет. Змастіть бокову поверхню 1 столовою ложкою відкладеного крему. Далі щільно до першого викладіть на крем 2 рулет. Змастіть бокову поверхню 2-го рулету столовою ложкою відкладеного крему. Аналогічно викладіть 3-й, а потім і 4-й рулет. На рулети викладіть 2-гу частину крему і розрівняйте його. На крем 2-й шоколадний корж горіховою частиною до крему.
Долоною злегка притисніть корж до крему. Бачите, як я і попереджала, цей корж дуже крихкий, і з ним слід поводитися дуже ніжно. Для шоколадної глазурі у мисочку поламайте 80 грамів чорного шоколаду. У мене шоколад з горіховою крихтою. І докладіть до нього 60 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. Розтопіть усе помішуючи на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. Теплою глазур'ю відразу рівномірно змастіть верхній корж. Я ще додатково посипала поверхню глазурі крихтами із печива та кольорових вафель. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка чималенька, більше 3 кілограмів, висота 7 сантиметрів. Ну що, заглянемо всередину нашого красення. Пляцок виходить із дуже красивим зрізом. Він м'якенький та ніжний. Велика вага дозволяє нарізати його на 25-30 порційних шматочків для подачі. Завдяки стабільному крему шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. А яка це смакота, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.